Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Загиблі в Польщі заробітчани, жителі села Серетець Зборівського району Тернопільської області. Про це сьогодні нам розповів староста цього села Ігор Балтарович. За його словами, зараз односельці збирають гроші, щоб привезти тіла додому. Також він сказав, що загиблі родичі – племінник і дядько. Один виходець з нашого села, молодший чоловік, це кметь Ігор Миколаєвич, і другий чоловік старший, Скошин Іван, батько і не знаю. Звичайно, велике непоправне горе прийшло в родину, і тому односельчани не залишилися осторонь. Стараються люди допомогти, хто як може, хто словом, хто і фінансово. Тому ми в складчину в сусідніх селах збираємо кошти на те, щоб доставити тіла загиблих на поховання в Україну. На даний час я знаю, що в моєму селі, в селі Підбрістцях, назбирали 10 тисяч гривень. Ну, в сусідніх теж, я думаю, може більшу суму, може. Сума про те, з якою треба доставити тіла, думаю, кілька десятків тисяч гривень. Тому це дуже досить непосильна сума. Стараємося допомогти тим. Нагадаю, тіла двох заробітчан з Тернопільщини, 28-річного та 46-річного, знайшли в холодильній камері для зберігання фруктів та овочів у Польщі 10 листопада. Сталося це в Лодзинському воєводстві. Керівник консульського відділу посольства України в Польщі Світлана Криса сьогодні нам написала, що 14 або 15 листопада тіла загиблих мають перевезти в Україну. Також вона повідомила, що польська поліція передала матеріали цієї справи до Нацполіції області. Речник Нацполіції області Сергій Крета нам сказав, що поки що інформації вони не отримали. Сьогодні на сесії облради депутати звернулися до президента України, прем'єр-міністра та депутатів Верховної Ради з заявою про незгоду з запровадженням в Україні ринку землі. Звернення зачитав депутат обласної ради від фракції «Батьківщини» Василь Деревляний. За його словами, депутати висловлюють недовіру Кабінету міністрів і вимагають відставки Кабміну. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, послідовно відстоюючи інтереси громади Тернопільщини, вперше заявляємо про свою категоричну незгоду із спробами, спрямованими на запровадження в Україні так званого ринку землі, який несе у собі загрозу національним інтересам та стабільності в економіці та державного суверенітету. Друге. Висловлюємо свої попередження президенту України Зеленському ВО про недопустимість зради національних інтересів України. Третє. За вчинення дій, спрямованих на руйнацію аграрного сектора економіки України, висловлюємо свою недовіру Кабінету міністрів України. Четверте. Вимагаємо термінової відставки Кабінету міністрів України на чолі з Гончаруком. П'яте. Звертаємося до депутатів Верховної Ради України припинити кроки з подальшого розгляду законопроекту про запровадження так званого ринку землі, підготовленого Кабінетом міністрів України. За це звернення проголосували 36 депутатів з 52 присутніх. Проти не голосував ніхто. За 36 рішення прийнято. Коротенька репліка по фракції. Нагадаю, вчора Верховна Рада України погодила в першому читанні законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. За нього проголосували 240 депутатів, з них 227 з фракції «Слуги народу», ще 13 позафракційні. 5 депутатів від фракції «Слуги народу» з Тернопільщини підтримали цей законопроєкт. Це Ігор Васильєв, Володимир Гевко, Андрій Богданець, Іван Калаур і Людмила Марченко. Іван Чайківський з депутатської групи «За майбутнє» та позафракційний Микола Люшняк від голосування утрималися. 8 членів профспілок залізничників з Тернопільщини взяли участь в акції протесту в Києві. Вони вимагали звільнити генерального директора «Укрзалізниці» Євгена Кравцова та підвищити зарплатню, повідомив голова профспілки залізничників Тернопільщини Святослав Бугай. За його словами, також виступили проти скорочення працівників і відновлення 13-ї зарплати. Він каже, протестували під Офісом президента з 9-ї години до 13:30. Святослав Бугай повідомив, що ініціативна група залізничників поспілкувалася з заступником голови Офісу президента телефоном. Святослав Бугай розповів нам, які вимоги протестувальників задовольнять.
Виплата транспортної заробітної плати відстояли. В грудні місяці буде виплата транспортної заробітної плати за 18 рік. Вістав компенсовано, не задовільнили, тому що, як було сказано, ви не в ті двері постукали, треба стукати в другі двері. Ну, там, кабінет міністрів, там не є. Проект закону про залізничний транспорт у Верховній Раді не буде голосуватися. Верховна Рада внесе тільки тоді, коли буде доопрацьований він з профспілками залізничними. За словами Святослава Бугая, біля Офісу президента України були 2,5 тисячі протестувальників з різних областей України. 6 депутатів з Тернопільщини сьогодні підтримали поправку до бюджетного кодексу, яка передбачає, що в 2020 році акцизний збір буде залишатись у місцевих громадах. Голосували за Володимир Гевко, Андрій Богданець, Іван Калаур і Людмила Марченко з фракції «Слуги народу». Іван Чайківський з депутатської групи «За майбутнє» та позафракційний Микола Люшняк теж підтримали поправку. Ігор Васильєв з фракції «Слуги народу» не голосував. Загалом, відповідну поправку до законопроєкту номер 2144 підтримали 275 нардепів. Проти голосували троє. Утрималися 37, не голосували 70. 275, рішення прийнято. Один з ініціаторів поправки – депутат від фракції «Слуги народу» Зіновій Андрійович. Пропонується на 2020 рік залишити за місцевими бюджетами. У 2019 році завершиться етап децентралізації. Акцизний збір для місцевих бюджетів сягає від 10 до 60%. Коли уряд і Міністерство фінансів декларує про фінансову децентралізацію, в слідуючому році цей податок буде в дорожньому державному фонді, де керівництво області в ручному режимі буде розподіляти. І недопустимо його забирати. Пропонується на 2020 рік залишити за місцевими громади, дасть можливість їм стати на ноги, а з 1 січня 2021 року ми будемо його наповнювати державний дорожній фонд. Прошу колег-мажоритарщиків підтримувати. Це той самий соцекономрозвиток на 2020 рік. До прикладу, у бюджеті Тернопільської громади надходження від акцизу – це додаткових 75 мільйонів гривень, повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. Доказна чорткова з акцизного збору в 2020 році орієнтовно надійде майже 9 мільйонів гривень, каже голова цього міста Володимир Шматько. За його словами, ці гроші планують витратити на ремонт доріг і тротуарів. Проєкти індустріальних парків в Тернополі, Чорткові та Тернопільського аеропорту сьогодні представили закордонним інвесторам. Це дипломатичні представники 12 країн світу, вони члени міжнародного трейд-клубу в Україні. Сьогодні в Тернополі відбулося виїзне засідання цього клубу, під час якого підписали меморандум про співпрацю з Тернопільською облдержадміністрацією. Відповідно, до цієї угоди міжнародний трейд-клуб в Україні допомагатиме Тернопільщині залучати інвесторів. Більше про це Анастасія Чечко розповість. Перший проєкт, який презентували під час засідання – проєкт розвитку індустріального парку Чорткова. Про нього розповів міський голова Чорткова Володимир Шматько. За його словами, бюджет близько 545 мільйонів гривень. Ось так, згідно із проєктом, мав би виглядати парк. Є ділянка 87 гектарів, на якій можна будувати підприємства, підприємства харчової промисловості, легкої промисловості, транспорту, логістики. Сьогодні ми проєктуємо мережі і всі комунікації до нашого індустріального парку, бо інвестор хоче бачити якусь зрозумілу інфраструктуру, і це головне, чому це індустріальний парк. Так? Індустріальний парк планують створити і в Тернополі. Відповідний проєкт зареєстрували торік, каже завідувач сектору розробки проєктів Тернопільської міськради Андрій Романюк. Ось це проєкт індустріальний парку, який, за словами Андрія Романюка, планують облаштувати на вулиці Миколинецькій. Пріоритетом ми вибрали переробну промисловість, тобто це первинна вторинна переробка продукції сільського господарства, виробництво продуктів харчування, в тому числі дитячого харчування, а також зараз дуже популярні IT-технології. Тобто ми передбачаємо там IT-кластер, для надання супутніх послуг передбачена логістичний центр, де буде транспортне там складське господарство. Також передбачена зона рекреації, відпочинку і зона для паркування автомобілів. Керівник Тернопільського аеропорту Юрій Малецький продемонстрував закордонним інвесторам, що планують зробити на території аеропорту. За його словами, цей проєкт реконструкції аеропорту створили у 2017 році, а так виглядатиме злітно-посадкова смуга, яку планують завершити у 2020-му.
Зараз йде розробка техніко-економічного обґрунтування, добудови злітно-посадкової смуги. Розробляє цю техніко-економічне обґрунтування Харківський спеціалізований інститут державний, який, власне, спеціалізується на цьому. 45 мільйонів євро логістичний центр, 21 мільйон євро злітно-посадкова смуга. Під час засідання відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Тернопільською облдержадміністрацією та міжнародним трейд-клубом. Цьогоріч Тернопільщина стала другою областю в Україні, з якою міжнародний трейд-клуб підписав такий договір. Вони є першочерговим джерелом інформації для свого бізнесу. Тобто бізнес, різники першим ділом звертається в свої дипломатичні установи для того, щоб отримати інформацію. Що ця країна собою представляє? Чи безпечно там вести бізнес? Чи можна туди вкладати кошти? Адже безпека вкладення – це ключове питання для бізнесу. І тому промоція області, запевнення і гарантії, які ми сьогодні даємо учасникам, представникам цих країн, що ми готові працювати з інвесторами, ми готові їх супроводжувати, ми маємо що запропонувати для їхніх ринків. Наше завдання як членів трейд-клубу є ознайомлення із тим інноваційним, інвестиційним і економічним потенціалом, який тут є. І, звичайно, вся програма, яка в нас в Тернопільській області, присвячена тому, щоб ті члени трейд-клубу, які сьогодні присутні на зустрічі, знайшли спільні інтереси і почали працювати. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжнародний трейд-клуб в Україні існує 25 років. Нині він об'єднує представників близько 60 посольств іноземних країн та міжнародних організацій. Його представники розповідають іноземним бізнесменам про економічний потенціал України. За словами Соні Крайчової, це дозволяє налагодити нові ділові контакти та залучити до країни іноземні інвестиції. Це вся інформація на цю годину. Більше дивіться о 19:00.